Новорічно різдвяні свята – це чисті, світлі, добрі свята, які з нетерпінням чекають усі. Для дорослих це нагода продемонструвати свої найкращі людські якості, стати для дітей на деякий час добрими чарівниками та подарувати їм частинку своєї душі. Особливо приємно, що дорослі стають у ці дні справжніми Дідами Морозами та Снігуреньками, які хоч і не в казковому вбранні та на санях, але з відкритою душею та приємними подарунками поспішають туди, де їх чекають найбільше. Ось і напередодні Різдва Христового голова благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець попіклувався, що представники фонду привітали вихованців дитячих будинків сімейного типу, що в селищі Володарка. Відвідали родину голодняків, де зростають 7 дітей, 5 з яких – діти-вихованці. Завітали гості і до родини Тищенків, де виховується 8 дітей, позбавлених батьківського піклування, 3 з них – діти з особливими потребами. Найбільше не приховувала своїх емоцій дітвора, яка нині відпочиває на канікулах. Від імені голови благодійного фонду «Фортеця» в сьогоднішній день хотілося б вручити невеличкі солодкі подарунки, а також іграшки для ваших діток, щоб вони мали змогу гратися, розвиватися. І, як каже Олександр Борисович Ференець, діти – це наше майбутнє. Нехай вони вам приносять тільки радість, задоволення і всього-всього найкращого вам в цьому новому року. Того дня не оминули увагою і багатодітну родину Кремінських, які виховуються 9 власних дітей. Новорічні подарунки галаслива дітвора отримувала з великим задоволенням. І як зазначає голова благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець, діти – це наше майбутнє і майбутнє нашої держави. У них не повинно бути нещасливого дитинства. Тому саме від нас, дорослих, залежить належне виховання підростаючого покоління, та як вони почнуть перші кроки в своєму житті. А усміхнені обличчя дітей – головний результат нашої роботи.